Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні гість, який вже кілька разів був в нашій програмі, і ми його включали дуже багато разів по різним темам. І буде ще, тому що людина, з якою варто спілкуватися, адже це один з найбільш відомих українських волонтерів. Це людина, яка займається волонтеркою ще з 2014 року. І я скажу так, без зайвих якихось таких слів, що, в принципі, ну от саме на таких людях і тримається, в принципі, тил Сил оборони України. Маю честь, ми з ним теж співпрацюємо в багатьох волонтерських проєктах, але це тільки одна частина його великої діяльності. І от останнім часом виникли дуже цікаві метаморфози, про які, знову ж таки, варто поговорити. Перед тим, як я його представлю, я просто зазначу, що от вчора буквально у наших колег з програми «Схеми», у Михайла Ткачана, ми у колеги вийшло дуже цікаве розслідування про, скажімо так, псевдоволонтерів, які розсікають на Ламборгіні, яких там якісь там ресторанчики, які спокійно собі дозволяють виїжджати на 3-4 місяці з країни, відпочиваючи за кордоном, витрачаючи сотні тисяч доларів, а потім заїжджаючи в країну з двома мавіками дешевими і якими-то там печеньками, які вони підхопили в найближчому польському магазині. Ну, а от у Дмитра Завражного, людини, яка завезла вже в країну кілька сотень, наприклад, машин для Сил оборони України, останнім часом перестали випускати по системі «Шлях». Чому? От про все це ми зараз і поговоримо, повторюся, з Дмитром Завражним, відомим, ну, назвемо в першу чергу волонтером, ну, а також і активістом, і громадським діячем. Привіт, пане Дмитре. Доброго здоров'я. Радий, мене видно чути? Да, все супер. Радий, що ми нарешті розібрались там з цими траблами. У тебе, сподіваюсь, навіть світло є. Це далеко не у всіх зараз є по країні світло, тому це ок. Хвилина в хвилину дав. Ага, ну, слава, спасіба, да, слава, не будемо казати кому. Добре, менше з тим. От, власне, хотів тебе попросити, щоб ти розказав оцю, от, давай прямо з казарі зайдемо, тому що, от, дійсно, це стосується, в принципі, наших проєктів з Дмитром, коли Дмитро мав їхати за черговою купленою машиною, причому машиною купленою, на секундочку, для аеродрому Старокостянтинів. Його просто не захотіли внести в систему «Шлях», це при тому, що людина виїжджала чи не кожен тиждень з країни, і, ну, це смішно говорити про Дмитра. І оце дуже цікаво, повторюся, на тому контрасті, от з цією історією, яку мої колеги розкопали, і таких історій є дуже багато, насправді, що система «Шлях» перетворилася в величезну годівницю, куди за гроші включають потрібних людей, а от коли реальні волонтери починають звідти викидати, це дуже цікаво. От розкажи, будь ласка, через що, як тобі здається, це сталося, хто це робить, чому, ну і взагалі, яка ситуація зараз от цими всіма історіями. Прошу. Дивись, ну якщо з казирі, це мій паспорт, дивись. Видно добре? Чудово. От я показую. Оце штампи про перетинання. 22-й, 23-й, 24-й роки. Оце мій паспорт закордонний. Видно, так? Так, супер. Оце акти за більш ніж 150 переданих одиниць техніки. Я жодного разу не запізнився за розпорядженням військової адміністрації за дозволом на виїзд. За кожну автівку у мене є акт прийому передачі з грифом Міноборони, СБУ, НГУ. І я жодного разу не мав якихось траблів з виїздом. Ми зупинились на твоєму паспорті, що ти дійсно видно, що ти виїжджав десятки разів з початку широкомасштабного вторгнення, завжди повертався, ніяких претензій до тебе ніколи не було, ні до сенсу твоїх поїздок, ні. І от далі ми підходимо до найбільш смачного, чому ж тепер стали як от стопити в цій системі «Шлях». Прошу. Ну, ми ж знаємо, кого зараз судять у місті Кропивницькому і кого тримали в Кропивницькому СІЗО місяцями. Саме це герой-розвідник Роман Червінський. І я дуже активно його підтримую ще спочатку з літа минулого року. Перший раз ми, до речі, з Юрком Журавлем побували у нього на судилищі в столиці. Це в той день, коли шановний Богдан Костянтинович Буткевич брав інтерв'ю у Юрія Журавля. Пам'ятаєш? Було діло. Так? От, і з часом переміщення судової справи до Кропивницького влада
подумала, що справа затихне, перемістивши Червінського на периферію, але вони не вгадали, тому що вони вперлися в Кропивницький, місто волонтерів. І тут, як мені один товариш пояснив, вони нарвалися на колективного завражного. Тому що повиходили дуже багато людей, і ця справа вибухнула ще з новою силою. І вже коли було на стадії поручительства, на стадії закриття проваджень, зробили слухання закритими, ще більше пішов резонанс. І якраз в цей час мені треба було їхати за автівкою, з котрою ми збирали разом з Богданом Костянтиновичем, для аеродрому Старокостянтинів. Я вам зараз поясню хронологію. Тобто понеділок, 24 червня, я подаю документи. Вівторок відбувається робоча група, і мені кажуть, що ви не пройшли. Я йду з військової адміністрації, пишуть мені юристка. Я йду до голови комісії, він же в одному обличчі і заступник голови військової адміністрації є такий Сергій Поліщук. І питаю, в чому проблема? Мені написала юристка, що комісія не проти, але голова наклав вето, так як автівка, вслухайтесь, для немісцевої військової частини. Як це? Тобто воюємо ми кожний в кожній своїй області окремо воюємо цю війну, чи як? Ну, вони, напевно, я мали на увазі, знаєш, що ти маєш їхати, ну, типа, підстава. Це ж, типу, у вас же ж там аеродром Канатове, правильно? От якби ти для Канатова купував, значить, тоді можна тебе пускати. А так, іди Хмельницького, да. І похрен, що ти живеш в Кропивницькому, і похрен, що ти, в принципі, з тим Старокостянтиновим працюєш з перших секунд широкомасштабного вторгнення. Ну, кого це хребе, правильно? Іди давай Хмельницького, да. Ну, а чо? Головне, щоб порядочок був. Це було б ще більш дивно. Чому я йду туди, якщо я живу тут, місцем реєстрації є у мене Кропивницький. І раніше, ще більш дивніше, минулого місяця я возив автівку, ми разом збирали, теж возили автівки для 3-ї танкової бригади, яка теж знаходиться, ППД її, не в Кіровоградській області. І я приніс акти за ці автівки, все чудово, жодних питань не було, все відкривали, виїжджав. Я заходжу в кабінет до пана Поліщука Сергія, і він мені каже, ти розумієш, мене трамбує ДБР, там хтось виїхав, а назад привіз дві пачки памперсів. Якщо голова військової адміністрації підпише, то я, звісно, не проти. Я потис йому руку і думаю, ну все окей має бути. Після цього, в середу, мене запрошують, це 26 червня, на святку, на нагородження до Дня Конституції, котре відбудеться о 9 ранку, запам'ятайте, 28 червня о 9 ранку, біля пам'ятника Винниченко, біля університету Винниченка в Кропивницькому. Я сказав, окей, буду без проблем, звісно. І набираю, телефоную пану Поліщуку, він піднімає слухавку, я представляюсь, питаю про розпорядження, він кидає слухавку. І потім перестає відповідати на повідомлення, не відповідає взагалі. Я звертаюсь до юристки, а мені пояснюють, Дмитро, ну, ти розумієш, що без команди з Поліщука розпорядження голові на підпис не подається. Я кажу, окей, я особисто буду нагородженим головою на День Конституції, і задам йому питання, в чому проблема. Тому що давай повернемося в літо 22-го року, коли я віз автівку для нашої 120, не буду останню цифру казати, ТРО місцевої. І цей самий Сергій Поліщук також був проти мого виїзду. Тоді я пішов до голови військової адміністрації. У мене до адміністрації, до голови взагалі жодних претензій, жодних питань. Я перший раз в житті чув, як Андрій Павлович Райкович кричав матом на Поліщука. Що ти робиш? Що ти
яке маєш право не випускати волонтерів, бо на той час вже десятки автівок було привезено. І я поїхав. І цього щеплення вистачило йому на 2 роки. Вочевидь, щось змінилося. І ще один дуже цікавий момент. В понеділок, 24 червня, перед моєю подачею документів, я зустрічаю в центрі міста, Кропивницький невелике місто, в центрі міста пана Поліщука на зустрічі разом з паном Мурдієм. Це нардеп від слуг і дуже гарний товариш пана Олега Татарова. Я не сумнівався, що це прізвище випливе по-любому. Ну як же ж без нього? Ну як же ж без нього то? Звісно ж, Татаров должен десь виплити. Ну-ну-ну, продовжуй, продовжуй. І це саме той нардеп Мурдій, котрий за розслідуванням Бігус.Інфо користується, незаконно використовує тюремні та інші державні землі, засіваючи їх, збираючи врожай і даючи відкат. Таким чином він збагачується на цих схемах. Є близько 50 статей в інтернеті, в Телеграмі про пана Мурдія. І це той самий нардеп Мурдій від «Слуг народу», котрий, коли в першому читанні голосували за заборону Московського патріархату на території України, його карта була зареєстрована, але він не голосував. І коли я написав гнівний коментар під одним з постом, де пан Мурдій піариться, там на будівництві, на нагородженнях, там на будь-чому, а він піариться на якій події, до мене особисто в месенджер прийшов спільний наш знайомий і почав, Андрій Шептенко, і почав виправдовувати, відбілювати Мурдія, що він такий святий, хороший, він відкриває українські церкви. А я ж питаю, а чому пан Мурдій не голосував? На що мені відповідають? Дмитро, ти розумієш, це була така підстава, що його карточкою без його присутності в залі скористалися. Так я говорю, так це ще гірше. Ну, абсурдні ситуації. Розумієш? Взагалі. Тобто людини нема в залі, його карта зареєстрована, але не голосує. От, такий у нас є пан. Нешановний. От. І вже потім у мене почали складатися пазлики. Дуже багато фото є Мурдія, коли він з Татаровим прогулюється по Кропивницькому, до речі, під час повітряної тривоги. Вони не бояться прильотів, не ходять у сховище. От. Виявляється, от така от... Це такий ланцюг. Татаров, Мурдій, Поліщук. От. Тобто у кожного акту саботування є конкретне обличчя, прізвище і ім'я. В даній ситуації це заступник голови військової адміністрації Сергій Поліщук. От така от коротенька предісторія. Дмитре, одна секундочку тебе зупиню, тобто ще раз, ну, тобто, щоб люди просто розуміли. Тобто, грубо кажучи, саме ставник, скажімо так, центральної влади, тобто Офісу Президента, людина, яка починає знову намагатися не випускати. Я так розумію, подібна ж історія з невипуском волонтерів і не тільки з тобою вже почалася. Це не єдиний, з ким це почалося, правильно? Алла Волошина, наша місцева волонтериня, котра дуже багато допомагає, там, в неї, ну, всі області наші, і передовим підрозділом, і взагалі, ну, більш гуманітарне направлення. Багато разів їзде, жодних зауважень. Її водія, її фонду, не випускають під приводом якихось паперів. Вона ці папери дороблює, скидає, перетелефоновує знову юристці, їй дають, Алі Волошині дають номер Поліщука, вона набирає його, а Поліщук їй просто хамить в такій формі дикій просто, що
прям, ну, з погрозами, з усім. Ну, це взагалі, ну, що це таке? Це взагалі дикість якась. Дмитре, тобто, ще одне уточнення. Я так розумію, що як і ти, так і згадана тобою пані брала активну участь в просто як громадянка в захисті Романа Червінського. Я правий? Вона на судах прям не була, але вона підтримує так в постах. Тобто, виходить дуже проста картина. Як тільки 4 місяці тому Романа Червінського перевели з Києва в Кропивницький, слава Богу, вже відпустили під домашній, ну, не, дали домашній арешт, ну, менш по іншій справі, ладно, менше з тим, зараз не про Романа, бо про це ми багато разів вже розказували. Я просто маю на увазі, просто щоб у людей була чітка картина. Тобто, з моменту, як тільки Роман Червінський переведений був в Кропивницький, коли фактично весь громадський актив міста включився в захист цієї людини, от з цього моменту поступово почали з'являтися все більше проблем у діяльності власне кропивницьких волонтерів, всіх, хто хоч трохи засвітився в захисті Романа Червінського. Я правильно розумію ситуацію? Ну, особливо протягом останнього місяця, коли справа вже почала, ну, розсипатися, і влада почала діяти по повному безпреділу, а навпаки громадянське суспільство включилося. Так, і це от таке от співпадіння. І, до речі, про нагородження. Я ж думав зустрітися з головою військової адміністрації таки на День Конституції. О 8-й годині 3 дзвінка. Секретар, радник і голова апарату. Я не міг зрозуміти, що за 3 дзвінка. Я був на пробіжці, приходжу, перетелефоновую радниці, а вона мені каже: Дмитро, ракетна небезпека, директива, скасовують всі нагородження о 9-й. Ну, думаю, окей, мало там що, війна. О 10-й годині я вже бачу в інтернеті, як нагородили. Тобто навіть не вистачило духу, не вистачило сміливості сказати: Дмитро, тебе, ну, твоє нагородження скасовується. Тобто мені там обіцяли, що десь моя нагорода таки лежить, але вручати особисто не стали. Отака от цікавинка ще. Просто, я ж кажу, друзі, якщо вам здається, що ця історія не заслуговує такої уваги, я вважаю, що заслуговує. Чому? Тому що в ситуації, коли, м'яко кажучи, падають збори, коли стає все складніше, тому що людей, вибачте, фінансовий стан не стає краще, все-таки, знаєте, 2,5 роки повномасштабної війни це нікого не робить здоровішим і кращим. І от всі в цих умовах, через просто те, що влада намагається всіма способами приховати Романа Червінського і щеміть тих людей, які мають сміливість його захищати, ну, від цього починає страждати в даний момент боєздатність Збройних сил України. Ну, а я зараз Дмитра попрошу розказати, як же йому прийшлося виходити з ситуації, коли його в останній момент, коли вже куплена машина для 7-ї бригади тактичної авіації стоїть з іншого боку кордону, не випускають. Що далі прийшлося робити Дмитру? От прошу, розкажи людям, я думаю, для повноти картини буде дуже ок. Ну, поки я чекав на розпорядження від військової адміністрації, спливав час, і я вирішив більше часу не гаяти. Організували логістику до кордону, тобто автівка вже була доставлена прямо до медики, там стоянка ТІР-24, і чекала, поки її заберуть. І до останнього моменту я вірив в здоровий глузд наших чиновників, що мені дадуть все-таки виїхати і забрати швидко цю автівку. Тому що в понеділок, 2 липня, у неї закінчувалась транзитна декларація Т1. А якщо вона закінчилася, то відповідно виходить таким... вівторок, 2. Так, у неї закінчується Т1 і буде штраф потім з польської сторони, штраф немаленький. 750 злотих, ну, якби на дорозі не валяються. І в понеділок, 1 числа, ми вирішили виїздити з дружиною, але я думаю, ну, ще зайдемо до голови, я його запитаю, спробую. Але там якраз була нарада, і ми вже не питаючи, я, дружина і 5-місячний мій син, ми вирушаємо на кордон для того, щоб цю автівку перетягти на українську сторону. У нас все вийшло. Ми її, по-перше, перетягли, по-друге, доставили до міста Рівного, це там 160 кілометрів від Старкона, і для того, щоб не робити коло на Кропивницький, ми її там обслужили,
побачилися з дорогеньким Юрієм Григоровичем Журавлем нашим. До речі, завдяки йому і вийшло знайти контакти слюсарів, там, техніків, котрі займаються машинами. І все вже ми її просто цукерку привезли. Ми її все-таки передали Булацику, є у нас спільне фото. От отримали все-таки актик. Видно, так? Ти не показуй, а то потім тебе звинуватять, що ти показуєш якісь секретні документи, де там секретна печатка. Я не жартую зараз. З цих уродів станеться. Скажеш, що ти службову документацію в ефірі показав. Ну, не давай такої можливості, бо я вже відчуваю це. Ну-ну. Тоді покажу подяку. Ну, оце, можна? Будь ласка. Сьомої бригади тактичної авіації, але це насправді не так важливо, це все абсолютно така військово-волонтерська бюжетерія. Насправді важливі саме акти приймання передачі. І що найцікавіше, ця от, як ти сказав, істота, Сергій Поліщук, знає мене дуже добре. Тому що, по-перше, з командирами військових аеродромів ми до нього ходимо, з волонтерами ходимо. Він знає, чим я займаюся, він знає, що у мене немає жодних порушень. Коли призначили останнього начальника, командира Канатова, що я не буду називати прізвище, от, він сам з Василькова, його так дуже швидко представили нашій військовій адміністрації, і там кожен займається всім. А людина просто, він професіонал високого рівня, але він розгубився, тому що він нікого в Кропивницькому не знав до того. І мені довелося тиждень його за руку водити по меценатам, волонтерам, активістам нашим. І другий тиждень, на другому тижні, я його взяв за руку і просто повів до голови обласної ради, до голови військової адміністрації, до цього ж Поліщука. Тобто я заходжу, привожу командира з юристкою, ми координуємося по роботі, а потім людина робить вигляд, що мене не знає, не відповідає на дзвінки, абсолютно відсторонюється. Як таке взагалі можливо? От я не розумію цього, цієї ситуації. Як так? Ні, як би, ну, от мене болить, у мене болить душа за те, що так відносяться до волонтерів. От вчора був, до речі, допис Інни Колпак, це наша така мега потужна волонтериня, що вже починають знецінювати, сіяти розбрат між волонтерами і військовими, і вкидають таку тезу, що на воротах раю кого приймуть першим? Того, хто з автоматом, чи того, хто з гаєчним ключем? От такі от вкиди, щоб ти розумів. Це просто, ну, не вкладається у мене в голові насправді. Мені от ще, в принципі, цікаво, тепер, якщо можна, задам питання, ми ж постійно з тобою відслідковуємо ситуацію, ну, тому що це стосується безпосередньої діяльності. Власне, ну, от пам'ятаєш, да, там були зміни з минулого року, з грудня введені і так далі. Все, що, ну, от загальна атмосфера в плані волонтерки, в плані всього. Що відбувається? От які ти тенденції бачиш? Навіть уже безвідносно до цієї огидної ситуації з тобою і з твоїми кропивницькими колегами. От в цілому, от які, що ти відчуваєш, які ти тенденції бачиш в плані стосунків держави і волонтерів, в плані того, як ставляться там певні сили і в Збройних силах теж і так далі. От твої враження, прошу. Мої враження, що волонтерський рух цілеспрямовано знищують. Держава, влада знищує цілеспрямовано волонтерський рух. По-перше, понаприймали оцих 900, там така 13 чи 15 постанова, про те, що перевели повністю звітність в електронну форму. Потім півроку, перехідний період. Таким чином відсікли всіх волонтерів старшого віку, і у кого немає можливості швидко робити електронну декларацію. А з відключенням світла це ще і погіршило ситуацію. Розумієш? Це перше. По-друге, перестали випускати. Я на свій день народження з 11 на 12 лютого виїжджав, завіз автівку, і тут же мені треба за другою було повернутися. Через кордон забрати, я її бачу, будь ласка, там 200 метрів. І мене півтори години маринували
переглядали всі акти, нічого нового не з'явилося. У мене весь паспорт перештампований, всі акти і приймання, всі декларації, все є. Тобто, ну, і мене перевіряли, я вже почав, коли я почав кричати прямо на пункті, у мене, ну, нерви здали. Мене пропустили. І я, проходячи прикордонницю, починаю говорити фразу. У мене таке відчуття, що влада, а вона закінчує, робить все, щоб знищити волонтерський рух. Ну, з язика знімає. Це було ще взимку. От у мене відчуття, що влада робить все, щоб а, знищити волонтерський рух військових волонтерів, і б, дискредитувати Збройні Сили України. Ну, тому що це люди, от ми військові і військові волонтери, насправді ми головні зараз в цій країні. Ті, хто захищають країну, а владі це не вигідно. Ну, добре. Тоді ще пропоную ще кілька тем встигнути зачепити в нашій розмові. Ну, по-перше, ми вже сьогодні скільки разів згадали, дійсно, що ти один з був головних дієвих осіб серед, скажімо так, громадського активу і продовжуєш, звичайно, бути в захисті Романа Червінського. Просто, слава Богу, на даний момент він хоча б після майже півтора року перебування в СІЗО, абсолютно безпідставно, він зараз відпущений під домашній арешт. Правда, домашній арешт йому дали по іншій справі і ще більш веселі. Ну, то вже окремо, да. Я до чого веду? Розкажи, будь ласка, дуже цікаво взагалі, як люди, от тому ж Кропивницькому, враховуючи, що взагалі-то мова йде про цей трагічний епізод на аеродромі Канатове, де, на жаль, загинув командир цього аеродрому, якого, до речі, Дмитро чудово знав, і з яким працював з першої секунди фактично широкомасштабного вторгнення. Тому, я думаю, ця справа для Дмитра теж є дуже, насправді, особистою. Але набагато раніше ми працювали. Ну, от, власне, да. Тому Дмитро просто дуже добре знає цих тих людей, про яких іде мова, і тих, хто загинули, і тих, хто там були, і так далі. Тому розкажи, будь ласка, що відбувається зараз з справою Червінського, що варто людям знати, чи можна вже заспокоїтись і виважати, що раз його хоча б відпустили з СІЗО, то далі вже все буде окей, чи ні? Прошу. Ну, по-перше, у нас є перша перемога, серйозна. Червінського не їдять клопи в Кропивницькому СІЗО. Все, клопів посадили на дієту. Роман рівно одну добу, одну ніч побув вдома з рідними на свободі, і потім йому суддя Хардіна, по-перше, одразу дві нестиковки в одному рішенні суду. В одному рішенні пані нешановна Хардіна постановляє, що не їх, не її юрисдикції суд має розглядати справу, так звану 190-ту, а має або апеляційний, або касаційний суд це розглядати. Це по-перше. І в тому ж рішенні вона садить Романа Червінського під цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслета. Це та сама суддя Хардіна, котра восени 23-го року зняла арешт з Гідросила Груп, з майна активів. Гідросила Груп, це завод, який один з заводів знаходиться в Кропивницькому, належить нешановному пану Штутману. Цей завод вже під час повномасштабки влітку 22-го виробляв гідравлічні насоси типу НША, котрі використовуються, мають подвійне призначення, використовуються як в комбайнах-тракторах, так і в бронетранспортерах, там БРДМах. І партію з 38 тисяч гідравлічних насосів сірими схемами через Польщу, Казахстан відправили на Росію. І майно було заарештоване в кінці літа, на початку осені цього заводу. А через рік Хардіна зняла арешт. До речі, після подій на Канатово і після арешту майна гідросили застрелився наш обласний голова Служби безпеки України, котрий дуже не хотів боротися з московським патріархатом у нас в області. Угу.
Я от ще хотів, що уточнити, дивись, не так просто, щоб, скажімо, люди розуміли суть ситуації, тобто, грубо кажучи, ну, давай так, чи є шанс, що Романа спробують ще раз закрити, це раз, і чи може ну, бути якийсь варіант, про який, скажімо так, у обвинувачення з'являться, як я не знаю, там, ну, що вони ще можуть зробити, бо по великому рахунку вони зайшли в тупік, це очевидно, по цій справі довести тут нема чого, і не вийшло ні довести, що Роман діяв без доказу і без того, що про це знало керівництво. Само собою очевидно, що нічого він нікому не здавав і так далі, тому подібне. Тобто, в принципі, нема навіть по суті складу злочину. Так от, що далі буде з твоєї точки зору? І чи все-таки є шанс того, що Романа хоча б більше не закриють? Бо я просто уявляю собі, що зараз коїться в офісі президента, вони розуміють ступінь небезпеки і вони ж прекрасно розуміють, що вони просрали. Вони просрали огидно, тупо. Так само, як, до речі, як в справі з Андрієм Антоненком, але тим не менше. І от тому цікава твоя точка зору. Прокурори однозначно будуть намагатися отримати реванш, але у адвокатів є незаперечні таємні козирі, про які ми скоро всі дізнаємось. А щодо програшу, так, Офіс президента програв і дуже сильно біситься, і вже якщо першу добу помийки ОП засипали мільйонні ці телеграм-канали, засипали інформацію про те, що Червінський стане черговим розчаруванням на кшталт Наді Савченко, і казали, що от він хабарник страшний, хоча взяли, це ж старе відео оперативне, яке просто порізали, котре знімав сам Роман, провокуючи хабарника на дачу хабаря. Його порізали, вирізали все, що не треба, все, що треба, лишили, і намагаються прикріпити до 190-ї отримання неправомірної вигоди, шахрайство. От. Хоча там немає події складу злочину. Після цього вже понеслося, що сам Червінський винен у вбивстві Шеремета, Павла Шеремета, за якого судили Антоненко. Вже такі, ну, боцькі вкиди почалися, тому що нібито він був тоді там в керівництві 5-го відділу СБУ, яке нібито відповідальне за ліквідацію Павла Шеремета. Тобто несеться повна нісенітниця, немає до чого прикріпитися. Ну от завтра скажуть, що Червінський застрелив, вибачте, Ірину Фаріон. Ну, я не сумніваюся. Кстати, даремно ти їм ідею подаєш. Я не сумніваюся, завтра вийде якесь мурло опять і скаже, у слідства з'явилася нова інформація, ми вважаємо, що дійсно Роман Червінський причетний до вбивства Ірини Фаріон. З мотивів вищості білої раси, як там було, ну, ти пам'ятаєш, да? І от це от все. Добре, окей, і тим не менше, як ти думаєш, ну, тобто, який план зараз буде обвинувачення по справі Червінського? Тобто, ну, спочатку вони хотіли його по-швиденькому закрити, не вийшло. Потім вирішили перевести в Кропивницький, щоб там про нього забули, теж не вийшло. Ну, тепер вони змушені було відпустити під домашній арешт. І що, тепер вони навпаки будуть намагатися просто цю справу, я так думаю, що вони будуть просто переносити, знаєш, щоб просто фокус уваги впав, щоб кожне засідання нічого не відбувалося, грубо кажучи. Тобто, ну от, засідання там суддя не прийшла, там прокурор не прийшов, якесь там безглузде клопотання, яке просто буде тупо тягнути час, і щоб засідання було там раз на місяць, раз на півтора місяці, ну, щоб народ забув. Чи ти думаєш, що це надто оптимістичне моє передбачення? Ну, вони, якби влада, вже використала всі можливі варіанти, які у них були, навіть найбезглуздіші. І найцікавіше, що у даній справі, котра, чому в закритому режимі? Тому що немає події складу злочину, нібито за перевищення влади. Бо потерпілі відмовляються бути потерпілими, бо адвокати, ознайомлюючись з матеріалами справи, кажуть, ні-ні-ні, вибачте, ми не згодні, ми виходимо, розриваємо договори з нашими довірителями, ми в цій справі участі не будемо приймати. Тобто прям до такого абсурду вже доходить. І навіть є факт перешкоджання журналістській діяльності з боку нашої місцевої влади. Ну, в каналу не буду там рекламувати. Був на позаштатний кореспондент, котрий також працює на місцевому телебаченні. То депутат від «Слуг», котрий власник цього каналу, йому категорично
заборонив навіть наближатися до суду. Це про перешкоджання журналістській діяльності. І тоді звернулися до мене, тому що я постійно веду прямі ефіри, щоб я виходив в ефір від імені цього центрального телеканалу. От така от цікава історія. І виходжу, власне, і буду виходити на от закриті, навіть на закритих засіданнях. Ми все одно підтримуємо Романа, ми все одно організовуємо санкціоновані акції підтримки, що ж дуже важливо, за 5 діб подаємо всі необхідні документи, що ми будемо там трошечки шуміти, буде грати музика, буде там акція підтримки. Все робимо належним чином, жодних не порушуємо ніяким чином громадський порядок, закон не порушуємо, але підтримую так, щоб в залі суду Роман теж міг почути, що його підтримують. Ну, тим паче він буде приїжджати вже сам, а не в автозаку, то він і побачить, і почує все. От така от ситуація. Що далі намагатиметься робити влада? Я не знаю. Для мене здається, що знову його отримати, ну, повернути до СІЗО, це не представляється реальним. Мені здається, що зараз буде активоване все для того, щоб Романа дискредитувати. З одного боку, а з іншого боку, щоб ця справа затихла. Ну, але навряд чи вона а затихне, і б навряд чи, ну, по спілкуванню, по діалогу, ми бачимо, яка перед нами людина. Його дуже важко. Не, я думаю, його нереально дискредитувати нічим взагалі. Ну і тоді давай вже, щоб ми так по всіх чудових питаннях пройшлися сьогодення. Аж сьогодні ж відбулася ще одна чудова історія, де в парламенті партія «Слуга народу» разом з ОПЗЖ і з недобитками ригами там з певних мажоритарних фракцій приклали всіх зусиль, щоб не допустити розгляду черговий раз законопроекту про заборону російської церкви в Україні. Причому, повторюся, це зроблено було, повторюся, керівництвом «Слуги народу», ніким іншим. Уже не вийде з'їхати, що це хтось поганий зробив. Ні. Особисто Андрій Мотовиловець, який був присутній на Погоджувальній раді, відмовився вносити цей законопроект в порядок денний. Далі опозиція заблокувала трибуну, і керівництво парламенту не вибрало нічого кращого, ніж під час Великої війни піти на 3 тижні взагалі в аут до середини серпня. І чому я про це згадав, окрім того, що це просто черговий осоружний факт того, що виявляється головний захисник російської церкви у нас сидить на Банковій. Але я так розумію, тут є кропивний, і тут є кропивницький слід у цій історії. Розкажи, будь ласка, про це, пане Дмитре. У нас є такий чудовий завод «Радій», котрий виготовляє пульти керування для атомних електростанцій. Власником цього заводу є такий ярий прихильник Московського патріархату, нешановний пан Євген Бахмач, до якого ми вже декілька разів намагались потрапити на прийом, і так і не потрапили. Що найцікавіше? Що пан Бахмач будував у нас, збудував біля Янголу в центрі міста церкву і передав її Московському патріархату, предстоятелем якого є людина, котра була заступником голови комуністичної партії у нас в області, а потім в 90-х він підпрацьовував екстрасенсом. А зараз він голова церкви. Екстрасенсом, твою ж ти дівню. Вибачте, не втримався. Ну, продовжуй, я мовчу все. Серйозно. Так, і ми ходимо з паном Юрієм Митрофаненко, це наш історик кропивницький, доктор наук, до речі, віднедавна, котрий вже декілька разів вносить пропозицію передати цю церкву до Православної церкви України. Але ми не можемо навіть зустрітися з керівництвом радія, з Бахмачем, щоб внести, ну, якби нормально поспілкуватися з цього питання. Тобто людина абсолютно свідомо продовжує далі підтримувати Московський патріархат. Причому, що ми заходимо в приміщення заводу радія, там така велика пропускна з такими гратами, як на кордоні прям. Навіть на польсько-українському кордоні нема таких парапетів пропускних, як там. Там прям режимний об'єкт. І впираємося в плакат метр на метр. Говоримо українською, там щось таке вона, солов'їна мова, спілкуємося українською. І це сарказм, тому що всі назви кабінетів,
вся документація на стендах, всі об'яви досі російською мовою. Там. Це було буквально декілька днів тому ми були. От настільки цинізм. Раз. Ми лишили контакти, з нами, звісно, не зв'язалися. Другий цікавий факт. От, що є у нас такий Кузьменко, ну там син і батько. Вони колишні регіонали. Місто Олександрія, ФК Олександрія, це ж футбольний клуб їхній. І вони там дуже сильно теж підтримують Московську церкву. І в них просто засилля. Тобто там настільки тримають промитими мізки людям, що в мене є з надійних перевірених джерел інформація, що коли почалася повномасштабна війна, а там стоїть вертольотний полк в Олександрії, то наші пілоти вертольотів, отримавши бойові розпорядження, відмовлялися їх виконувати. Пояснюючи це тим, що їм віра не дозволяє, і вони не полетять знищувати своїх братів. Ну, просто вслухайся в це. І тоді командир частини просто був в шоці, він підходить до контриків, до контррозвідки і питає, що ж мені з ними робити? А контррозвідка розводить руками, каже, я не знаю, ми не знаємо, типа, відсторонюйте від польотів, тому що вони можуть перелетіти просто з вертольотами на ту сторону, або розвернутися і почати стріляти по нашим. От такі, ну, от наскільки промиті мізки у людей, їх відсторонили все-таки, цих пілотів, замінили на інших. Все завершилося для України добре, а для командира частини не дуже, тому що після цього проти нього відкрили кримінальне провадження, воно і досі відкрите. От, власне, вам приклад, наскільки небезпечна агентурна мережа ФСБ під прикриттям російської церкви Московського патріархату, так? Ну, друзі, а я нагадаю, що сьогодні керівництво «Слуг народу» зробило все від себе можливе, щоб цей законопроект не був винесений. Щоправда, наскільки я розумію, тепер там досягнуто домовлення, що як тільки Верховна Рада знов збереться, цей законопроект буде поставлений на голосування. Нагадаю, що вже є понад 226 підписів формально зафіксованих депутатів, які готові голосувати за заборону РПЦ. Тому, якщо цей законопроект не буде винесений, ми будемо знати чітко, хто в цьому винний. Я думаю, що ті самі люди, які, наприклад, не випускають Дмитра Завражного зараз за кордон, для того, щоб він міг продовжувати займатися тим, чим він займається вже 10 років. Тобто підтримувати Збройні Сили України з 2014 року. Дмитро Завражний, відомий український волонтер, громадський діяч. Дякую тобі за розмову, дякую за те, що знайшов час поспілкуватися. А я, друзі, нагадаю, що у нас з Дмитром є черговий волонтерський проект, який ми реалізуємо. Ми зараз збираємо на ескаватор для одного з провідних найбільших військових аеродромів України. Там величезний збір, і тут внизу під відео будуть опис, де ви можете задонатити на це. Повірте, кожна ваша гривня є дуже важливою. Для радіослухачів, повторюся, ви можете зайти на канал Шоубісики або Цензорнет, там всі дані теж є. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.